за два конкурси малих грантів ми підтримали 15 проєктів, які успішно були реалізовані на 100%. Визначена сума за ці два роки становить 2 518 тисяч 319 гривень 48 копійок станом на цей день. Таку фінансову підтримку від представництва ЄС отримали громадські організації, учасниці проєкту «Українська регіональна платформа громадських ініціатив», що два роки реалізовувався на теренах 3 північних областей України. По останньому конкурсу підтримку здобули 6 проєктів від громадських активістів Чернігівщини. В Україні триває війна на Сході. Тут, у тилу, організувались громадські активісти. Один із підтриманих коштами ЄС проєктів – «Точка опори-2». Колишні учасники АТО надавали допомогу таким же, як вони, комбатантам, що нещодавно повернулися з фронту. Наша робота була – це абілітація, пристосування тих людей до умов мирного життя. Велику увагу ми приділяли саме демобілізованим для того, щоб вони знайшли себе у сучасних умовах. Це не тільки облаштування нашого реабілітаційного центру, це і залучення їх безпосередньо до роботи з демобілізованими, проведення консультацій, проведення груп підтримки, здійснення фізичної реабілітації. Ще один підтриманий проєкт екологічного напрямку. Учасники об'єднання «Екомісто Чернігів» кілька років тому починали як ініціативна група. Сьогодні це офіційно зареєстрована громадська організація, що займається безпечною утилізацією небезпечних побутових відходів, відпрацьованих батарейок. На сьогодні активісти зібрали понад 250 тисяч відпрацьованих батарейок. Наступним кроком стала розробка екокарти з інформацією для людей, куди яке сміття чи непотрібні речі можна здати. У 4 містах України ми зібрали дані щодо усіх існуючих пунктів прийому відпрацьованих батарейок та графіку їх роботи, нанесли їх на карту Google. А також у Чернігові ми додали усі пункти, де можна здати на переробку використану вторинну сировину – це скло, пластик, папір, метал. А також у Чернігові ми додали усі волонтерські та благодійні організації, які приймають до себе використане ганчір'я, одяг. Зараз от у місті Чернігові відпрацьовані батарейки збирає кожна школа, кожний вуз. І завдяки адвокаційним кампаніям, що були проведені нами у 2016 році, це ще й кожне відділення ЖКГ. Ще один незвичний підтриманий проєкт по реабілітації, але вже дітей з особливими потребами. Громадської організації «Центр взаємодії» по створенню анімастудії. Його результат – кілька пластилінових мультфільмів. Цей проєкт, саме котрий ми реалізували спільно з навчально-реабілітаційним центром Чернігова номер 1, поїздка була до Дніпропетровська, де в місті Підгородньому нас навчали робити ці мультфільми. Теж школа мультиплікації, там студія при будинку культури працює. Аби громадська організація мала успіх, недостатньо просто зібрати групу людей-однодумців. Потрібні і специфічні знання, які допомагають налагодити зв'язки з громадськістю. Різноманітне планування, стратегічне та фінансове. Не хапатися за багато проблем одразу, а зважити свої сильні, слабкі сторони та обрати кілька ключових напрямків діяльності, радять громадські активісти початківцям.